Добрий вечір, Одещина. Вітаю наших енергетиків з професійним святом. Ваш внесок у наближення перемоги дійсно неоціненний. Ви тримаєте наш тил, і саме на вашому полі розгорнулася одна із ключових битв. Ворог намагається зруйнувати нашу енергосистему та залишити людей без світла, тепла і води. Але після кожного ворожого ракетного удару ви робите неможливе та повертаєте людям світло. Кожен працівник підприємств енергетичної інфраструктури без перебільшення справжній герой. І серед енергетиків Одещини таких чимало. Бажаю вам сил, енергії та витримки у цій нелегкій боротьбі. Одеська область пишається вами. Слава Україні!